Стабільність у регіоні – основне завдання, що стоїть наразі перед очільником Закарпатської ОВА. Віктор Микита каже, найважче у роботі – вручати нагороду жінці з дитиною героя, який загинув за свободу України. А зараз важливо максимально тримати руку на пульсі та з мінімально задіяним адмінресурсом доносити правду, аби люди були свідомі і не розхитували край. Оперативно реагувати на ті чи інші загрози і відповідно вживати відповідних заходів. Це в тому числі і обмеження прав і свобод людей, та ж комендантська година, наприклад. І ми кожен раз приймали рішення на Раді оборони області, обговорювали питання безпеково стосовно Закарпаття, і кожен раз приймалось рішення, що ми не будемо вводити комендантську годину, тому що це обмежує людей. А ми будемо краще працювати, більш ефективніше працювати над ризиками для того, щоб, наприклад, не вводити. І провокацій, і різного характеру намірів для того, щоб дестабілізувати ситуацію на Закарпатті, було дуже багато. Коли на меті бути міцним тилом, чи на часі піднімати спірні питання для Закарпаття? Релігійні, етнічні, національні тощо, які викликають суспільний резонанс у краї. Силовий принцип вирішення завдання – це останній принцип, який може тільки бути. І якщо я дозволю сьогодні собі маніпулювати цим і використовувати ті повноваження, якими я сьогодні наділений, Тоді ми не можемо говорити про євроінтеграцію і про якісь європейські цінності. Ми повинні дати можливість сьогодні представникам громади самим визначити, як їм бути надалі. І це повинно бути демократичне, вільне, просте спілкування, без агресії. І виходячи з тої ситуації, яку я бачу сьогодні, я не бачу жодних загроз. Коли не знаєш, як робити правильно, роби по закону. Так висловив свою позицію Віктор Микита про демонтаж Турула у Мукачівському замку Паланок. Це питання на сьогоднішній день органів місцевого самоврядування і представників громади, це місцевих депутатів, які повинні це говорити правильно. І в принципі це повинно було вирішуватися представниками територіальної громади на сесії, я так вважаю, це моє бачення, але законом чітко не передбачено сьогодні, не можна сказати, здати юридичне обґрунтування, що дія виконкому була там незаконною. Тобто, як я говорю, це питання здорової дискусії, якщо ми про європейська країна. Кожен політик повинен розуміти, що сьогодні це закрита тема. Важливо сьогодні підсилити наші збройні сили і працювати в тому напрямку. Для когось політика вже сьогодні політика. Крім Турула, замальований пам'ятник у Діловому та аварійний монумент визволителям на словацькому кордоні. Забагато співпадінь останнім часом. Як це сприймати краянам? У нас нема такого, як угорські питання, у нас нема міжетнічних, національних якихось непорозумінь. Ми всі жили тисячоліттями компактно, і все було добре, поки не з'явилася Росія на обрії в 2014 році і не почала піднімати питання через свої оперативні і різні спеціальні можливості. І ви знаєте, там підірвали угорський дім і все інше. Тобто в цьому зацікавлений тільки ворог. Чому це робиться сьогодні? По-перше, повинні працювати спецслужби і надавати цьому відповідну оцінку в рамках режиму цілком таємно і в майбутньому використовувати це, якщо потрібно для реалізації матеріалів. Журналістка Тетяна Когутич підняла питання, чи повинна влада реагувати на церковні розбірки, які виходять за межі і зачіпають суспільно важливу сторону життя. Мова про село Чорнотиса, де не пустили у храм поховальну процесію. Це не впустити в храм, я не богослов, не фахівець у цьому, але я думаю, що це гріх, не можна такого робити. Тут відповідно повинна бути реакція. Що стосується, знову ж таки, не знаєш, зробити як правильно, зроби по закону. Вони вправі звернутися до правоохоронних органів, і правоохоронні органи, відповідно, прокурор надасть оцінку таким діям. Але ми розуміємо, що тут не так кримінальна, як моральна відповідальність такої людини, священника, провину, я надіюсь, що на це буде певна реакція. Ми прослідкуємо, щоб надалі цього не було, тому що це загрозлива ситуація. Говорили і про наболіле, про підготовку до зими, освіту, про підтримку внутрішньо переміщених осіб, створення єдиного реабілітаційного центру, а також про розвиток краю попри реалії воєнного часу. Мова про IT-кластер, банк землі, релокований бізнес, підтримку збиткових громад, туризм. Загалом понад година конструктивного діалогу.